Держпродспоживслужба перевіряє, ми контактуємо, вона надає нам відповідність вашої готовності до тих вимог, які є в постанові. Ми беремо готовність, якщо ринки готові, і виносимо певний перелік готових ринків вже на рішення комісії ТЕБ та НС та далі на виконавчий комітет. Вони мають, по-перше, відповідати всім вимогам, далі звернутися з листом до Держпродспоживслужби, яка має підтвердити те, що вони відповідають, надати дозвіл на відкриття цих ринків. І після того цей орган так само буде контролювати. Якщо виявляться порушення, вони викликають так само органи національної поліції для притягнення до адміністрації ринків до адміністративної відповідальності.